Російські війська вранці 3 серпня обстріляли місто з різних типів зброї. Інформації про загиблих не надходило, щодо постраждалих уточнюється. Про це повідомив пресофіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Сьогодні вночі російські терористи вчергове обстріляли місто Миколаїв. Знову застосовували як касетні боєприпаси типу «Смерч», так і системи протиповітряної оборони ракети С-300. Також були застосовані смерчі інших модифікацій. На жаль, мав випадок місце подвійного застосування, коли працівники ДСНС боролися з наслідками обстрілу і вже закінчили, було повторно обстріляно. В мікрорайоні вибуху зруйнували житловий квартал. Окрім того, вчергово було влучено в кілька комунальних підприємств, серед них конноспортивна школа, деякі локації на околицях міста. Ну і найзухваліше, звісно, є обстріл однієї з цивільних локацій, де знаходилися просто продуктові магазини, як один з них зруйновано вщент. Внаслідок вибухової хвилі пошкоджені аптека, АЗС, магазини та квартири у багатоповерхівці. Все в плану. Одна картина уцілила. Постраждало помешкання Артема. Чоловіка в момент вибуху вдома не було. Ні, я не був, я знаходився за містом. Приїхав, а тут отаке от. Сказали, що це саме. Артем, тут дом твій взорвали. Ну что, сами видите как. Приехал, посмотрел, открыл дверь. Тут такое творится, в общем, вот так вот. Ремонт, конечно, нам дорого, наверное, обойдется. Если нам его никто не оплатит, наверное, скорее всего. Вот такой там ремонт. Вот такой вот вид у нас теперь на речку. Замечательный просто, да. В результаті вибуху руйнувань зазнала і квартира Олесі. Жінка розповідає, цієї ночі залишилася на дачі. Я була на дачі, дача знаходиться за Тернівкою, і було все видно. Ми вийшли на другий поверх, і коли були взриви, ми все бачили і знали, що це наша квартира тут знаходиться в цьому радіусі. Рано прийшли, вранці все побачили. Які у вас пошкодження в квартирі? У нас 14-й поверх, слава Богу, тільки вікна. Ну, це теж багато великий ущерб, тому що лоджія вся висить, її треба просто, я не знаю, як її демонтувати. У багатоповерхівці повилітали вікна та двері. Зруйновані балкони, стіни, що виходять на бік, де вибухнула ракета. Через постійні обстріли цього мікрорайону людей в будинку було мало, розповідає Олеся. Немає багато людей залишало в своїх квартирах? Ні, вони приїжджали на день, а на ніч всі приїжджали. А жило, може бути, 5-6 сімей і все. Потужні вибухи в районі чув Володимир. Чоловік живе неподалік. Дом дрожав. И первый раз за 4 месяца мы услышали, как летят конструкции металлические. Это же поднять надо на высоту такую, чтобы оторвать их. И куски земли. И разрушить такое здание, когда плиты летят вверх. Плиты вверх летят. Какая сила должна быть? Ну вот 4 таких огромных котлована. Котлована. Ну от, це кілограм 100, не менше. Також є два влучання на території кіно-спортивної школи. Там вилетіли вікна у будівлі. Ні працівники, ні тварини не постраждали. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.